Бруно Канепа очолює громадську організацію «Затока казок» в італійському місті центрі Леванти. Протягом останніх 10 років приїжджає в Полтаву на річницю Чорнобильської аварії. Каже, з кожним роком стає все важче виконувати свої обіцянки. Тому що перше питання – це оплата перельоту групи. Purtroppo è sempre più caro. До речі, і на жаль, завжди з кожним роком це все дорожче і дорожче. I mezzi finanziari li troviamo фінансові кошти ми знаходимо i nostri soci трохи через людей, які допомагають асоціації. Всіх дітей приймають італійські сім'ї. Цього року до містечка центрі Леванти дітлахи вирушать всередині літа. Всі витрати, включно з перельотом, в обидва боки бере на себе благодійна сторона. Solidarietà con la regione di Poltava e l'ha portata avanti e la continua a portare avanti. Нашая продовжила справу, яку почали Союз Чорнобиль ще з приходом Дона Мікелі давно-давно, і потім, коли щоб не зупинилася ця справа, вони з питань солідарності, з людяної такої відданості якій справі, вирішили продовжити. Цього року на відпочинок до курортного міста, що в італійській провінції Лігурія, поїдуть не лише діти учасників та ліквідаторів аварії на ЧАЕС, а й загиблих бійців АТО. У поточному році на 70% збільшено фінансування, порівняно навіть з минулим роком, які спрямовані на вказані додаткові виплати. Так, до 26 квітня ми провели виплату через органи соціального захисту населення всім домам померлих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, по 2 тисячі гривень. Це майже 1300 чоловік. Таку ж допомогу отримали всі діти-інваліди, чорнобильці, які також мають захворювання. Крім того, вперше в поточному році ми спрямовуємо кошти на надання допомоги по втрати годувальника, вдовам померлих чорнобильців второї, третьої категорії і також батькам померлих чорнобильців второї, третьої категорії. Костянтин Ехновський, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.